скажи, пожалуйста, а вот кому из актеров, если бы снимали фильм о Степане Бандере, вот вы доверили, лично от вас зависело, кто бы сыграл роль Бандеры? Вот кто? Как вы считаете, какой актер? Да. Вот Сергей Безруков смог бы сыграть Степана Бандеру? Почему? Только поэтому? А Брюс Уиллис? Господин Мохник, скажи, пожалуйста, вот если бы от вас зависело, вот кто мог бы сыграть из актеров из мировых, да, Степана Бандеру, если бы был вот фильм такой, кто? Сергей Безруков смог бы? Что, мировой актер? Ну, мировой, да, Сергей Безруков, но он же в мире, ну, нет, а Брюс Уиллис мог бы сыграть? Вот ви б довірили би йому, я думаю, це має бути цілісний проект. Цей проект має бути український. Ага. В першу чергу так. Український за духом. Так. А далі вже залежить від майстерності того режисера втілити в життя цей проект. А який от режисер Гаспаков? Девід Лінч, припустимо, мог би зняти, ви йому довірили би зняти фільм о Бандері? Фільм про Бандеру мав би знімати українець. І українська школа кіно це дозволяє. Ага, ясно. Андрей, вы из кинематографической семьи. Вы из кинематографической семьи. Кому бы вы доверили бы снимать, сыграть в роли Бандеры? Какому актеру? Гарно. Чесно кажучи, навіть не уявляю, тому що ну, однозначно це має бути людина, яка глибоко розуміє питання. Тому що, знаєте, це має бути Україна, звісно, український актор, тому що іноземець, він просто не має достатньої інформації, він не має достатньо уявлення про такі речі, і навряд чи він зможе зіграти настільки глибоко, як би це зміг зробити українець. Понятно. А якому режисеру от ви довірили б? От ви син режисера, от якому режисеру б довірили? От Девіду Лінчу б довірили б? Или Люку Бессону? Це, напевно, все-таки трошки питання не до сьогоднішньої акції, бо я ніколи не думав на цю тему і навряд чи щось скажу зараз розумне, тому я просто вважаю, що якщо треба було знімати щось подібне, то треба ставитися до цього з усією серйозністю. І ну, я вважаю, моя принципова позиція, що кінорежисером і виконавцями головних ролей мають бути українці. Ну, це просто інакше, якщо ми, українці, країна з величезними кінематографічними традиціями, не можемо зняти фільм українськими силами, українськими кадрами, то ми тоді маємо визнати, що ми якась там, я не знаю, відстала країна Африки, яка не може самостійно зняти фільм, і для цього треба запрошувати іноземних спеціалістів. Я вважаю, що ми можемо своїми силами зняти.